Він любить Україну і після концертів у Києві всі квіти несе на алею Героїв Небесної Сотні. У 77 років планує знімати серіал короткометражок про дивакуватих грузинів. І називає свої пісні немодними, хоча збирає повні зали. Із журналістами про новий тур Україною поговорив Вахтанг Кікабідзе. Найцікавіше від Ольги Скотникової. Наша робота називалася «Легкий жанр». Це дуже тяжка робота, дуже. Я после концерта, я там прыгаю, вручусь, но когда выхожу за кулисы, сажусь, потом встать не могу. Тяжелый труд. Вахтанг Кікабідзе в ресторані «Міміно», названому на честь річки, де він знімався, позує для української преси. Поруч воскові персонажі фільму і, звичайно ж, Лариса Іванівна. Буба готує з 4 жовтня великий концертний тур містами України. Назвав його «Мої немодні пісні». Зараз все, почти все молодіж поють на англійському язикі. Я постепенно начал чувствовать, что я выпадаю из общего модного момента. И тогда я решил назвать программу «Мои немодные песни». Концерти Кікабідзе зазвичай не обмежені строго в часі. Актор згадав, як виступав в екібаздузі, де шахтарі 5 місяців не отримували зарплату. Стрикували. Той виступ тривав 5 годин. Крім того, що я пив, вони зі мною розмовляли. Спрашивали, когда нам выдадут, как вы думаете, когда мы будем получать деньги, зарплаты, которые мы не получали 5 месяцев. И ты начинаешь понимать, что они тебя считают близким человеком в семье своей. И вот на эти вопросы мне приходилось стоять и отвечать, понимаете. Потом, чтобы развеселиться, перешли на анекдоты. Я им рассказывал, они мне рассказывали. Серед світлин зі своїх фільмів Вахтанг Кікабідзе зізнався. В нього готовий сценарій серіалу короткометражок, пише Буба і книжку. Він не любить політичних запитань від журналістів, але все ж пояснив, чому не виступає в Росії після війни з Грузією. Заграждення проволочне. От здесь живучи в цій деревні чоловік, у нього жінка за заграждення похоронена, тому що це одна деревня була. І він не може на кладбище попасти. Його одразу забирають. И сажают кутузку, и потом спросят выкупы. Это очень тяжело там жить. Вот если бы я пошел бы петь туда, я не имею в виду народ. Народ это одно, политика другое. Меня все равно никто не оправдал бы дома. Понимаете? И первые это мои внуки. Ольга Скотникова, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.